Більше це як просто олігархи, які точно не послабили свої позиції, основні олігархи. Вони просто показують Зеленському вихід ситуації. Що, по-перше, він нічого з ними не зробив. Він слабший з кожним разом, і закон про ринок землі – це остання перевірка на його, на хоч якусь силу. Да? Людина, яка отримала 73%, яка має монобільшість, нічого не може зробити. І олігархи пропонують їм свій варіант виходу з ситуації. Призначає людей, які знають, що і як робити, з точки зору… Зумієте, Зеленський намагається… Зеленський прийшов як антиолігархічна сила, але в абсолютно олігархічній країні, де все побудовано по… шаблоном саме цієї системи. Ти її повинен чи руйнувати з самого початку, а от намагатися її переграти, знаходячись в самій цій системі, ти ніколи не переграєш. І це абсолютно без сенсу. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Это Константин, Київ. Я дуже доволен, Руслан, і студія, що розглядається вопрос о формуванні нового правительства. Я считаю, что сейчас необходимо вспомнить про науку, серьезно, как говорится, заняться вопросами научного сопровождения наших, как говорится, экономических вопросов. И только через научную, как говорится, среду, через силы, которые существуют в нашей прекрасной науке, которая сейчас не финансируется, которая сейчас отодвинута в сторону. Значит, экономика Украины страдает, она просто-напросто разрушается. Дякую. Ви знаєте, дійсно, я вже так впізнаю навіть по голосу цього, видно, він або він викладач, або колишній викладач. І, пане Богдане, от ви представляєте молодіжне середовище, і молоді, на відміну від, скажімо, покоління старшого, доволі цинічне відношення до науки, тобто ніхто навіть і не переймається тим, що наука в якісному сенсі, викладання, падає. І, по суті, йде так звана торгівля дипломами, держава тому підігрує, бо в нас, наскільки знаю, кількість вузів більше, ніж тільки в Україні, ніж кількість вузів загалом в Європі. Так, я абсолютно згоден. Ситуація взагалі з освітою, вона критична. По суті, можна навчатись, можна не навчатись. Це ніяк не впливає на результат отримання диплому. Я дуже швиденько розкажу одну історію, яка стосується ось таких от дідусів, професорів. Якось гуляв в Миколаєві, там, де ці закинуті порти, всі в ржавчині, які мали надзвичайну промислову потужність колись. І там сидять дідусі, і вони за 1000 гривень в день ремонтують яхту якомусь із місцевих чиновників. Дуже дорогу яхту. І виявляється, поряд приїхала польська делегація, яка вивчала там проблеми будівництва якихось турбін. Ну, я не спеціаліст, я не можу в деталі вникати. І от поляк дискутував з одним там з покупців. Працівником. Да, працівником, дуже голосно. І один з цих дідусів, от він слухав, він став і вклинився в цю розмову і почав підказувати цьому поляку. Поляк каже: «Слухайте, як вас звати? Як вас звати, скажіть?» Він так, ломано, да, з акцентом. Ну, той назвав своє ім'я. Поляк каже: «От бачите, говорить, мені тут робити нічого. Я по ваших книжках навчався. Я по ваших книжках навчався». І це дуже добре показує. Дякую. Да. До речі, воно так влучний приклад. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Іван Франківич. Будь ласка, слухаю вас. А по яких критеріях ви вибираєте голову уряду? Дякую. Ну, напевно, що в таких випадках можна говорити про 3П, там, професіоналізм, патріотизм, але я думаю, пан Голубуцький краще скаже. Ну, перше, я критерії Зеленського не знаю абсолютно, їх ніхто не знає, тому тут важко сказати. Адекватність, скоріш за всього, з нинішньої ситуації. Це не замало? Ну, ви хочете ідеальну картинку. Ідеальна картинка у нас ніколи не було і ніколи не буде. З багатьох причин. Ну, мала би бути якась гармонія між молодістю і досвідом. Якщо ми оточені зараз живемо в оточенні не швейцарців, так, а українців. І тому я реаліст і розумію, що нас чекає. Дай Боже, щоб взагалі не завалили економіку найближчий рік. Тому це адекватність, розуміння того, що які виклики стоять зараз перед Україною, і хоча б принаймні стабілізуватися. Зараз проблема в тому, що ситуація нестабільна абсолютно.
Нібито, господи, віддали таке, Гройсман там і минула влада, ну, більш-менш нормальному стані залишили країну, не в такому, як в 2014 році. Як можна було за рік, не маючи світової кризи, не маючи дуже багатьох проблем, які, ну, чи принаймні ці проблеми нікуди не дівалися, да? Вони були і 2-3 роки назад. Як можна довести ситуацію, що у нас промисловість падає вже на 5-6%, так, що в нас... ВВП, тобто рівень ріст економіки з 4 впав до 2%. Ну, повинні бути якісь пояснення, да? Для цього я пояснення бачу тільки одне, що просто люди, знову ж таки, абсолютно не вважаючи, не називаючи Гончарука профаном там і так далі, Гончарук створений для країни Естонії, там, для країни, яка вже вирішила безліч проблем. Нам зараз потрібен уряд, який буде знаходитись в критичній, екстремальній ситуації. Я, до речі, згоден. Власне, якраз до тієї теми, бо тому що Гончарук, мені здається, людина, яка найбільше, по-моєму, поламала рейтинги Зеленського. Ну, справа в тому, що влада от характеризується відсутністю політичної волі. В неї немає авторитету. У мене таке враження, що там середньостатистичний вахтер більш авторитетна людина і більш напориста, ніж середньостатистичний міністр уряду Гончарука. І в тих умовах, які ми зараз склалися, в тих кризових умовах, треба сильні, тверді, вольові люди. А так вони просто приймають негатив на себе, ну, очікуючи цієї зміни, яка, можливо, відбудеться, коли якраз буде по політичній рокіровці це вигідно. Друге, вже в парламенті, в другому скликанні поспіль появляються весільні фотографи. Нагадаю вам, спочатку це був пан Парасюк, Володимир Парасюк, зараз там забув чоловіка, який виграв Богуслаєва, гендиректора «Моторсічі». Ну, народ же ж голосує, власне... Це ви про того самого я до чого веду, що люди, власне, самі хочуть десакралізованої влади. Влада ближче до народу, і якраз відсутність політичного бекграунду – це є плюсом. Ну, це питання взагалі до доречності парламентської демократії в тому вигляді, якому вона зараз є. Я говорю про виборців. Виборці собі обирають. Виборці, да, на виборці, вони інколи ніби дуже мудрі, да, а з іншого боку абсолютно несвідома маса. Це про фотографа, це лише маленький приклад. Да. Я на 66-му окрузі балотувався, у нас там жіночка Тетяна Грищенко балотувалася. Вона не має вищої освіти, в неї там діти від різних чоловіків, вибачте. Вона працювала нянькою. Ну, це добра робота, працювати нянькою, там, займатися в цій сфері. Можна почитати інтернет, да, експертом бути. Але не йти в парламент. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок і продовжу далі. Доброго вечора, прямому ефірі. Добрий вечір, студія. Смотрите вас всіх. Мені б хотілося все-таки спросити вас, не пройшли ли ми точку возврата, і є ли у нас хоч шанс, хоч маленький, щоб спасти Україну від розвалу? Не пора ли нам повернутися в ту точку, з якої ми вийшли, розумієте? І как раз заняться вопросом союза с Россией. Ведь только с этим союзом мы будем всегда на высоте. Экономически, и культурно, и медицинно, и социально. Все было на высоте тогда. А сейчас чем дальше вглубь, тем больше ям. Ну, Давайте таким чином, ви обоє маєте про це сказати, бо тому що, бачите, у людей є сантименти, от, власне, ностальгія, і дійсно багато людей вірять, що можна двічі в одну ту саму річку звійти. Ну, я не знаю, колега, я тільки що подивився, просто я завжди так, коли взнаю, 96-го року, да? Тобто я на 20 років старший, я застав Радянський Союз. Якщо люди вірять в цей, не те, що міф, а в цей бред просто, про те, що в Радянському Союзі краще жилося, ну, що тут, ну, як можна переконати, от, ну, я знаю, мабуть... Ну, соціальна сфера була більш обґрунтована? В 50-х, 60-х роках було безліч німців, які вважали, що концтабори – це видумка американських спецслужб, да, спеціально, щоб принижувати німців. І це було поширено, дуже поширена точка зору. А що Гітлер хороші дороги будував і взагалі був нормальною людиною, не пощастило просто. Ну, що робити з цим? Дякую, людьми? Пане Богдане, ваша точка зору. Відрефлексуйте. Ну, пан дозвонювач, він просто був молодий, типу, пам'ятає більш позитивно всі ті враження, які в нього склалися від Радянського Союзу. Але давайте не забувати про населення, да, Радянського Союзу. Хто його розвалив? Да, це покоління перебудови. Воно ж прагнуло там джинсів, жвачки, Макдональдса там і тому подібне. Воно зневажало часто оці всі заводи. Пане Богдане, ви ж за світогляд, наскільки зрозумів статут вашої політичної сили, ви ж по суті соціал-націоналіст. Тобто ви за чіткі соціальні гарантії
для соціальних захищених? Я, скажімо так, консерватор по поглядах. Ну, більше, але справа в тому, що нам консервувати немає що. Тому що наші інституції настільки знищені і зруйновані, да, що ми можемо тільки апелювати до якогось іноземного консерватор досвіду. Консерватор теж, якби грають переважно консерватори на старшовіковому електораті, а він зараз виходить, людина напрацювала цілий життя. Модель абсолютно змінилася. От чого ми часто говоримо в своїй консервативній риториці про важливість сім'ї там, і тому подібне. Тому що людина була кинута виключно під відповідальність держави. Тобто вона розрахована на пенсію, на соціальний захист від держави там, і так далі. А кому так потрібна так держава далі без соціального захисту? Нікому не потрібна держава без соціального захисту, але коли от нас в приймальню приходять бабусі, да, то основна їхня проблема в тому, що немає дітей, немає тих, хто за ними попіклується, вони все носять своїми папірці до одного депутата, до приймальні, до держави. Тобто вони то соціалізм будували, то комунізм будували. Тобто вони розгублені, вони не знають, куди це. Ну, зрозуміло, що до тої моделі ми сумнівно, що вже повернемося, да, і це не об'єктивно. І точно союз з Росією – це не панацея в даному випадку, тому що і Росія зовсім не та, про яку цей чоловік розповідає. Тому от уже молодому поколінню хочеться сказати, да, що не треба там впадати в оце безумство прозахідних оцих поглядів, але треба апелювати до свого. Тобто, якщо у людини буде 5 дітей, якщо вони будуть працювати, то буде хто, кому попікувати за ними в старості. Да? Ви розумієте, коли ви говорите про молоде покоління, яке дійсно може себе прогодувати, але при тому всьому ви ж розумієте, що відсутній студент – це ж соціально вразливе середовище. Вони голосують ногами проти цієї влади, вони просто виїжджають. Поки ми з вами говоримо, ви знаєте, кожні 10 хвилин виїжджає назавжди 2 чоловіка. Уже 2 чоловіка поїхали, поки ми говоримо. Ну, слава Богу, трошки мобільність стала легша. Да? Тобто люди частіше стали повертатися, і ми ж знаємо, що більше грошей повертається назад в Україну. Тобто люди сюди інвестують, щось там будують на західній Україні. Ну, це проблема, безумовно, я з вами згоден, давайте, немає ні, роботи, це, немає це дуже важливо, тому що я так зрозумів, що крім того, якби політологи двох поколінь. Тут ваші аргументи. Ну, аргументи щодо чого? Ну, власне, от пішла дискусія, що пан Богдан вважає, що нічого неможливо повернути, і, в принципі... Ні, ну, повернути, точно, неможливо, в принципі, апріорі, тому що ця економічна модель, соціально-економічна модель, вона... Тобто соціально незахищені верстви неможливо захистити? Вони в Радянському Союзі не були захищені. Якщо ви знаєте, коли паспорти отримали останні селяни, так мовити, в Радянському Союзі, ну так це ж половина населення практично. Вони не були, це міф видуманий, грубо кажучи. Да? Звичайно, що при капіталізмі, при ринку жити важче, да? Це тим більше при нашому капіталізмі. Демографічне питання не вирішується. На жаль, це набагато складніше питання, ніж просто народжувати дітей чи бути стабільним. Зменшується населення в країнах, які живуть набагато краще, ніж ми, так би мовити. Да? І не від того, що там поширений гомосексуалізм чи там щось таке. В них так само, як і в нас, це поширено в таких самих пропорціях. Це то через те, що сучасна людина, по-перше, вона не має Бога. Це я зараз не позитив чи негатив, просто реальність. Да? Вона живе сьогоднішнім днем, вона хоче не про якесь майбутнє світле, да? Вона хоче і має можливості, для цього працює, ну, вся там, культура, зовнішній світ, да? Що живи сьогодні, не завтра думай там, про дітей і так далі. А якщо ми будемо будувати систему про те, що я сьогодні повинен робити дітей для того, щоб вони мене утримували в старості, ну це шлях в нікуди. Це абсолютно, ні, знаєте, зрозуміло. Це абсолютно міняється, да? Зверніть увагу на Європу. Да? Тобто ми ці рожеві очки одягнули, все віримо, що нас там чекають ЄС і НАТО. Як я вже говорив, ми вступимо в ЄС і НАТО за 2 тижні до того, як вони розваляться, як там, і коли там нікого не буде. В Європі зараз які тенденції політичні? Національно орієнтовані сили піднімають голову. Британія вийшла з Європейського Союзу, в Іспанії націоналісти взяли 3-е місце. Коли вони з часів Франко не мали такого рейтингу, як сьогодні. Тому ситуація змінюється, всі розуміють, що та модель, яка наразі панує на Заході, вона безперспективна. А те, що людям нав'язують про те, що живий сьогодні, це тому, що їм треба зробити пане споживача. Богдане, ви щойно сказали, що ви консерватор. З точки зору консерватизму, бо тому що наразі той самий республіканець Трамп, це теж консерватор, але американський. Але з точки зору консерватизму, ви прекрасно знаєте, не гірше за мене, що Україна теж нація, яка вимирає. Абсолютно. Причому посиленими темпами. І причому, скажімо, цей демографічний крен у бік пенсіонерів, він карколомно, дуже стрімко наростає. І тому, скажімо, знаючи, що через 15-20 років буде проблематично знайти бажаючих працювати тут, чи обробляти українську землю, чи на ймовірно відроджених якихось індустріальних об'єктах в Україні, яким чином, чи от ви як консерватор, ну, чи ви допускаєте, що будуть тут ймовірно працювати
і українська влада буде запрошувати іноземців, як це робить, скажімо, зараз Німеччина, Польща, ну, ви розумієте? Ні, безумовно, міграція буде посилюватись з такими тенденціями, які сьогодні. Дивіться, минулому році померло понад 500 тисяч українців, ще додайте сюди 250 тисяч абортів, плюс-мінус 100 тисяч незареєстрованих абортів, вже ми маємо суму 800-900 тисяч, це близько 2% населення взагалі в рік. Тобто заборонити аборти населення? Народжуваність 308 тисяч, ну, тобто ви бачите, яка різниця, да? Так, а чому ні? Тобто Радянський Союз – це була перша країна, яка заборонила аборти, і наслідки цього ми відчуваємо і зараз. Тоді за рахунок цієї, там, можна про неї сперечатися чи не сперечатися, соціальна захищеність, народжуваність ще була. Да, ми пам'ятаємо кінець розвалу Радянського Союзу, була велика стрімка народжуваність. Зараз завдяки нашому, да, капіталізму, прекрасному ринку, ми маємо просто колосальне падіння народжуваності. Значить, міграційні процеси в Україні не зможуть так асимілюватися, як на Заході. Немає там такої державної, в нас державної машини, яка змогла цей процес регулювати. Це буде породжувати конфлікти. Одна спроба декілька років тому привезти під Київ, зробити табір для сирійських біженців, вона закінчилась тим, що там повстало все місто. І це було місто далеко не ультраправе, не праве, там і націоналістичні партії особливо там представлені не були. І рейтинг у них там був такий, як і всюди в Україні. Тому що ми самі живемо бідно. Ну, да? Але з іншого боку, то були біженці, і власне, де українська держава, вона за кошти міграційної служби. Ну, ще... Інша справа, було б де працювати цим мігрантом. Це у нас падіння, падіння промисловості, взагалі, ну, робочих місць, воно стрімке. Гараз, дякую. А ми йдемо далі. Тричі зросла кількість українців, які витрачають на комуналку більше половини доходу сім'ї. Якщо у 2015 році лише 6% людей вказували на такі значні витрати за житлово-комунальні послуги, то вже в лютому цього року таких українців більше 20%. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Майже половина опитаних українців вважає, що оплата комунальних послуг за рік збільшилася. За даними Державної служби статистики, заборгованість населення за житлово-комунальні послуги зростає. І на кінець січня 2020 року вона склала майже 70 мільярдів гривень. І от, пане Олексію, ви прекрасно знаєте, що чомусь найбільш чемно сплачують і бояться заборгованості, власне, пенсіонери. Найбільш в соціальному плані незахищена частина населення українського, а люди не самі бідні, демонстративно не сплачують роками, і так виходить потім, що їм ті всі їхні заборгованості перед державою анульовуються яким чином. Згорає або коли значно інфляційних процесів, або якимись так званими фінансовими амністіями. Ну, розумієте, це дуже складне питання, не можна там відповісти за хвилину. Це проблема, на які накопичувалися десятиріччями. Так? Ми повинні були вийти в нормальну економіку ринкову десь на початку 91-му році. І за того, що у нас отака от електоральна демократія, тобто бідні, я про це постійно кажу, бідні країни пострадянські дали можливість кожному голосувати. І ми отак ми понаобирали. Спочатку у нас перше десятиріччя половина парламенту більше складалася з комуністів, а це шлях в нікуди був з самого початку. Да? Потім Кучма створив олігархічну систему, і нас після цього в наступні десятиріччя обирали вже олігархи. Так, просто вони нав'язували населенню через своє телебачення, нав'язували образи там лівих, правих, але тих, що потрібно для них самих. Да? І, але все одно економіка не може бути, що ти використовуєш ресурси якісь, да, і платиш за це копійки. Хтось повинен завжди це оплачувати. Да? Держава оплачувала, от коли ми кажемо, у нас такі маленькі пенсії, зарплати, звичайно, тому що держава, вона оплачувала частково комунальні послуги, частково, ну, тобто, грубо кажучи, брала на себе. Да? Наше населення виховано в межах людей. Я бачу цих прикладів безліч просто. Люди живуть в величезних квартирах, да, які отоп... Ну, розумієте, я жив за кордоном, ну, там людина, багаті люди, вони вночі отоплюють виключно спальню. І це не те, це нормальне явище абсолютно, да, що не повинен весь будинок. Тут у нас навіть це навіть не обговорюється, це розумієте? Це в ментальності людей, що повна енергетична ефективність, да, і люди будуть, не знаю, там вже вмирати з голоду, але все одно вони останні гроші витратять на останню модель. Дякую, машини. Дякую, ймовірно, на цю тему, а може і не на цю, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. А ще як... Будь ласка. Людині виповнилося 80 років, обіцяли доплату дати від 400 до 1100 гривень. І немає цих виплат до пенсії долучити, чи як вони обіцяли? Мабуть, перед виборами обіцяли. Я передрасовую це питання нашому експерту.
Ну, я не знаю, хто обіцяв, просто треба було б уточнити, хто обіцяв. Ну, а якщо говорити таке, що тим про пенсіонерам за 80 їм дають... Я так скажу, що соціальні оці проблеми, вони ніякого не будуть каталізатором протесту якогось серйозного бунту. Але вони зроблять фон, тло. Тобто оцей негатив до влади, він дуже часто пов'язаний саме з проблемами з комуналкою. Пане Богдане, завжди я пам'ятаю, пан Глобуцький пам'ятає, коли було спочатку КПСС геть, Кучму геть, Кравчука це геть, Ющенка геть. Це звичка, типу, національна геть. Нас ну, ми геть. Анархісти, виявляється, в душі? Може, ну, ми не злогом держави? В якійсь мірі, да, дуже в нас анархічні, так би мовити, настрої є в державі. Дуже важливо, ну, є екзистенція буття якоїсь країни, да? Тобто німці, будь вони нацисти, будь вони там ЛГБТ-активісти, будь вони хто, вони все одно рейх. Вони зараз будують економічний рейх, вони привикли працювати, вони звикли бути перфекціоністами і так далі. Українці ж сидять, грають на бандурі, типу, і спостерігають за корабликами в Дніпрі. Класичний такий. Да. Ну, так, ну, це проблема, там, це не пане нація. Насі, чи погоджуєтеся, чи заперечуєте? Що ми, ну, от, у нас зайшла дискусія в те, що буквально людям, ну, так би мовити, культуру. Розумієте, ні, я чув питання, розумієте, ну, я не політик, мені все одно, правду ніхто не може сказати в нашій країні, правда дуже проста. Всім, кому зараз за 65-70 років, якщо вони не накопичили самі гроші, в них батьки, ну, ці діти не є забезпеченими, вони не мають перспектив ніяких в цій країні. Жодна країна, коли ми кажемо про економічні реформи, про те, що ми повинні там щось кудись рванути і так далі, жодна з країн, які називають вони приклади від Китаю, вони не стартували з такої кількості людей, непрацюючих, пенсіонерів. Китай взагалі не знав, що такі пенсії ще 10 років назад. А і зараз це мінімальна сума, і 60% тільки населення обхоплено цією пенсійною системою. Але це правда ніхто не хоче сказати. Всі думають, от, як може розуміти. Тобто це проблема взагалі всіх країн. Да? Латиноамериканських, від чого відбувається, вже європейських країн. З одного боку, треба збільшувати соціальні видатки, збільшують їх. Бізнес зникає, тобто він просто не хоче платити такі податки, вони їдуть, збігають. Приходять інші, які розвивають ліберальні реформи, але урізають соціальні витрати, да? І постійно, от вони зараз останні будуть постійно один одного міняти, да? Хто податки, хто соціальні витрати, тому що ніколи соціальних витрат не буде достатньо, ніколи. От ви завжди будете приклад називати. Тобто цей популізм приречений. Ну от розумієте, от ви кажете, ми дуже бідна країна, я кажу, ви з'їздіть, будь ласка, в будь-яку країну, де не було, як знаєте, мінімального соціального рівня, да, які от там африканські країни. Да. Для вас приватизовані квартири радянські, ви ж вважаєте це взагалі навіть не вважаєте за майно. Да. Це нібито вам з самого початку, ну, грубо кажучи, да, це вам належить. Люди да. по 16-20 років в черзі. У людей стартові позиції про безкоштовну медицину, яка вони була. Є країни, які взагалі вони от буквально з нуля, да, і для них будь-який от там. З'явився лікар там на селі, вже свято, да, грубо кажучи. Да? Тому тут не можна ні порівнювати, ні з якось якісь критерії. Я переконаний, що так цинічно і правду політик не може говорити. Тільки звичайно, тому що це правду, яку може вислухати тільки доросла, освічена людина і ж бажано чоловічого статі, як це було в 19 сторіччі в Британії, в Америці, всі інші. Це так. Дякую. Демократія там виросла. У нас є телефонний дзвіночок. Сподіваємося, що доросла, освічена людина. Доброго вечора, в прямому ефірі. Не мовчіть, будь ласка. Доброго вечора. Зірвався дзвіночок. Гаразд, ідемо далі. Україна глибоко занепокоєна ескалацією ситуації в Сирії та засуджує дії режиму Башара Асада та Російської Федерації, яка його підтримує і надає усіляке сприяння. Про це повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ України. Київ також закликає до негайного припинення насильства у Сирії. В свою чергу, український міністр оборони Андрій Згороднюк назвав дії Російської Федерації такими, що не мають кордонів та несуть загрозу всьому світу. Напередодні в сирійській провінції Ідліб сили режиму Башара Асада нанесли авіаудар, в результаті якого загинуло більше 30 турецьких військових. Президент Туреччини Реджеп Таїб Ердоган провів телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним і сторони домовилися активізувати контакти. От, пане Богдане, ви бачите, як, по суті, в Сирії починалося, до речі, на Донбасі.
Порядку 10 людей загинуло, потім 1000. Ну, там одразу починалося все трішки інтенсивніше, хоча Сирія до революційний час не була такою ж там країною третього світу. Взагалі, об'єктивно, якщо вже підводити підсумки, да, цієї війни, яка точиться багато років, де там 20 мільйонів біженців, здається, да, і там більше до 2 мільйонів вбитих, говорять вже. Тобто Асада об'єктивно, так, от, абстрагуючись від політичної там обстановки, його ж шкода, тому що він фактично відвоював, хай там за допомогою Росії, не за допомогою Росії, за допомогою Ірану чи не за допомогою, відвоював фактично всю цю територію, його режим устояв, опозиція вже в кінці, вона фактично не була сирійською, да? Це там були узбекські добровольці, там туркменські, там, ну, тобто я глибоко це... Ні, ну, виходить питання... так, що Турція зараз да. хоче в Сирії Турція... причинної владі забрати територію. Абсолютно. Ну, там є провінція бунтівна, яка багато років от, вона знаходиться під контролем повстанців. Це не було, а там вчора сталося ніби оголошення війни уряду, ця війна триває вже давно. Просто Сирія показала зуби. Ось і все. Тобто, ось все, що сталося. А турецька армія, попри те, що вона добре екіпірована, добре підготована, вона не має такого бойового досвіду хорошого. І а тому може, зараз завдяки, власне, російському... Сучасному. Ні, ну, безумовно, там Росія взагалі оцю сирійську партію, вона виграла, вона, типу, свою суб'єктність підкріпила цими подіями, да? Тому що ніхто не чекав, що Росія вступить у такі серйозні регіональні розбірки. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок, потім про... Доброго вечора, прямому ефірі. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Мені би хотілося все-таки сказати то, що Росія там приглашена і... Во-первых, она законным правительством приглашена, а Турция там действует в основном полузаконно. И часто идут вот эти вот обманы. Я вот, насколько понимаю, все-таки в этом случае, что произошло, плачевный, конечно, но Россия, скорее всего, права. Как и во многих вопросах. Как вы думаете? Дякую. Ну, я питання від себе тільки буквально відстріляю з тим, що мене, наприклад, саме формулювання міністра оборони Росії, який сказав, ну, бо ми обстріляли колону, бо тому, що вона була, турецькі війська були перемішані з найманцями. Перемішані. Ну, так, воно, ну, розумієте, це сочинські домовленості, астанінські домовленості, вони мають же певні якісь там межі, де можуть знаходитись турецькі представники, де не можуть. Знову ж таки, це два окупанта, які вирішує свої задачі виключно. Да, Туреччина свої задачі вирішує. І невідомо, наскільки це потрібно взагалі турецькому народу і Туреччині. Путін свої задачі вирішує. Звичайно, що асадівський режим, би, якщо б не Росія, вже давним-давно б лежав би в руїнах і взагалі був би ліквідований. Але це така складна проблема, ну просто проблема, що от тут я коли дивлюся оце, читаю, я просто... Дивлюся там і турецькі, і сирійські, і всі інші, так мовити, читаю, перше джерела. І коли я бачу ці наші ленти там, спеціалістів, це з Сирії, з Туреччини, там, які розповідають, що ми там союзники, ми повинні це. Да, Ердоган не менше диктатор, просто турецький народ зовсім інший. Да, це не росіяни тупі, які ну, просто споконвігли раби. Просто, ну, да? Ну чому росіяни тупі? Ви знаєте, у кожній нації є тупі, є розумні. Просто, є просто позиція. Да, турки, Ердоган оглядається на суспільну думку. Да, він залежний від неї. Навіть маючи такі повноваження, все одно залежний. І вибори, ні одна жодна структура не називала вибори в Туреччині не демократичні. Там відбуваються серйозні демократичні... А може демократичні... пенічна бої з створення Курдистану? Я про інше кажу, що з точки зору дій авантюристичних, да, що Ердоган нічим не краще Путіна. Він так само кидає своїх солдат на авантюри, які... ну, і він сам же домовляється, грубо кажучи, да? Тому що, знову ж таки, він не може, там всі кажуть про п'яту статтю, а що він буде пропонувати НАТО? Він знаходиться, їх вбили, на жаль, да, на території Сирії, суверенної держави, так? Уряд Сирії дозволив там перебувати тільки росіянам. Там всі, і коаліція західна, і Туреччина знаходиться з точки зору, ну, нібито... Міжнародного права і дійсного уряду Сирії знаходиться поза, ну, поза законом. Вони агресори є, так? І, ну, власне... розумієте, у нас ситуація, якщо коротко, у нас ситуація парадоксальна. По ідеї, ми повинні бути на стороні Асада. Це жах просто. Через те, що у нас ситуація така сама з Кримом. Да? Агресор прийшов, захопив, порушуючи повністю міжнародні права, використовуючи внутрішню ситуацію. Так само революція в Сирії, да, яка була в 2011 році, це внутрішня ситуація сирійська, так, грубо кажучи.
І от вони ж теж так використали нашу революцію, використали того, щоб... Ну завжди при громадянському конфлікті є так звана третя сторона, яка завжди знаходиться за межами країни. Тому зрозуміло, що, по-перше, ми Крим ніколи не побачимо, це 100%. Міжнародні правила пристають взагалі вже мати якесь значення, взагалі просто, да? Тому що Туреччина порушує, Росія порушила вже все, що ті... Росія просто відкрила ящик Пандори. Американці порушують, на вашу думку? Що? Американці порушують? Ну, порушують, звичайно, порушують. Американці просто, розумієте, вони взяли на себе роль цього поліцейського світового. Світового. Вони знаходяться поза... Ну, давайте так, давайте будемо реалістами. Ми можемо думати все, що завгодно, але це наймогутніша країна світу. Да? Любити ви, не любите. І до неї звертаються завжди, коли виникають серйозніші кризи. Китай все, себе вже показав. От просто яскраво показав. Все. Це колос на глиняних ногах. Вся ця сказка, міф про... Не можна одночасно, щоб комуністична партія займалася корупцією і висмактувала всі соки і створювала таку закриту систему, і при цьому, щоб там розвивалася ринкова економіка. Це 20 років це можна, 30 років, 40 навіть років. Але все одно відбувається криза, що найбільш оптимальною системою, яка доводить свою життєздатність, є от та ж сама американська, так? Да? Дякую, пане Богдане. Я бачу, ви багато в чому не згодні з своїм опонентом. Ні, да я загалом то згоден. Тут у нас немає критерію оцінки конфлікту на Близькому Сході. Що ми оцінюємо? Да, як може бути третя світова війна? Все снаги на в Сирії. Ну, вже достатньо взаємокомпенсаторів якихось для того, щоб до цього не довести. Бачите, всі конфлікти вирішуються на території країн третього світу. Так само, як і ситуація в Україні. Це ж конфлікт багато кого. Да? Це конфлікт і демократів і республіканців в Україні, і конфлікт американців і росіян. І там турки спочатку намагались по Кримському питання щось трошки грати, але відступили. Тобто, чим менше суверенітет країни, тим більше небезпека, що конфлікти великих гравців будуть вирішуватись на її території. А щодо Криму, ну, в принципі, з тією тенденцією, яка є зараз, так, ми Крим не побачимо. Але технічно, теоретично, Крим можна повернути і може там влаштувати настільки потужну дестабілізацію для Російської Федерації за врахування багатьох чинників, що його цілком можна відвоювати. Інше питання, чи вистачить... Відвоювати територію чи відвоювати людей? Відвоювати територію, тому що питання залежить від політичної волі, розумієте? Так само от про Ердогана. Я не думаю, що туркам дуже, от саме там, середньостатистичному турку, дуже важливо, будуть вони контролюватись в Сирію чи не будуть. Але якщо вони там підтримують цю ідеологію, розділяють ідеологію неоосманізму, який зараз Ердоган, для них це приємно. Тобто в них вже якась інша цінність з'являється. Так само і питання Криму. Якщо воно для суспільства буде настільки гостро стояти, да, ми проявимо якусь політичну волю, то да, там можна поховати багато людей. Дякую, для того, дякую, дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір, я прямо в ефірі. Алло. Будь ласка, слухаю вас. Добрий вечір. Ви знаєте, я бачу вашу програму і хотів би запитати. Справа в тому, перед цим опонент сказав, що Сирія запросила Росію розібратися з воєнним конфліктом. От в мене до вас запитання. Хто з України просив русських нападати на Україну? Дякую, це передрисовую вам, пане Олексій. Розумієте, скажіть самі. Я зрозумів. У нашого бувшого президента, позаминулого президента були всі шанси такі. Просто якщо в нього були... Ну, я не хочу нецензурне слово, щоб у нього було, да, що якщо він був хоробрим, да, він би міг спокійно це зробити, звичайно, він міг поїхати, не знаю, там, в Харків, в Донецьк. Слухайте, він просто боягуз і трус, просто не те, що виявився, це було зрозуміло з самого початку. Да, він не вірив в жодну ідею, про яку він говорив і так далі. Він не хотів, ну, грубо кажучи, він не захотів вмирати. Да, в цьому побуду. Асад ризикував. Він, звичайно, тиран, він вбивця. Це людина, яку не може носити земля, він його повинен стратити, як Хусейна. Але він людина з характером, бо він відповідає не тільки за себе, за свою сім'ю, а за весь свій друзький народ, якого він абсолютно свідомо розуміє, що ця меншість буде просто, коли суніти переможуть, вони переможуть, це просто питання часу, да? Вони їх всіх переріжуть. Це нічого не зробиш. Але війська, ця меншість, вона бореться за своє виживання. Да? І він прийняв рішення, що навіть коли мене бомблять, я заодно залишаюсь на території Сирії і готовий чинити проти. Янукович цього в самому початку, він навіть не спробував це зробити. Але ми можемо проаналізувати оці всі наслідки тих всіх ситуацій, які відбувалися там в Лівії, в Судані, в Так, я, до речі, згоден з тим, що, безумовно, він багато людей там...
на смерть відправив Асад. Але чи були б наслідки не більш криваві, якби він його режим упав? Тобто це був абсолютно дестабілізований регіон, який постійно вирував там би війна, якісь конфлікти, як зараз в Лівії, як зараз в багатьох тих просторах, де Афганістан, де інституції ці державні впали. Так що це ще питання дискусійне. Ну це на жаль, це об'єкт. Я звичайно, ми всі проти, ну нормальні люди, гуманісти, але варіант такий. Це англійці так трималися, да? І вони завжди, що треба найбільшого злочинця призначити головою держави чи уформування, і це буде, от, ну як зараз Росія зробила в Чечні, да? От, треба вбивцю російських солдат призначити головою Чечні, це найкращий варіант, бо він тоді вдячний. Все ж. Так само, що утримувати ситуацію такими способами, як Асад і вся його династія утримувала кров'ю, це просто реальна ця історія постійних вбивств. Да? От, його батько був вбивцею ще таким, що не дай Боже. Да? І це утримувати. Просто проблема в тому, що треба було, звичайно, поділити тут. Це проблема ще неоколоніалізму, так би мовити. Да? Це наслідки. Да? Щоб взяли цей народ маленький, який мусульмани всі взагалі мусульманами навіть не вважають. Да? Вони, у них шиїзм навіть відрізняється від жизни. Дякую вам. Да. Ну, повертаємося до наших українських реалій. Йдемо далі. В Приморському районному суді Одеси обвинувачений взяв заручники двох суддів, конвоїра і погрожував підірвати всіх. Як стало відомо, чоловіка звати В'ячеслав Гарькавий, його підозрюють в вбивстві громадянина Ізраїлю ще в 2016 році. Але обвинувачений вважає, що його справу некоректно розглядають. Тому він погрожував підірвати в залі суду гранату, і в екстреному порядку із будівлі суду були евакуйовані усі відвідувачі, працівники. Зрештою виявилося, що у чоловіка була не справжня граната, а муляж. Либо я отсюда вообще не выйду, либо я выйду отсюда пачками и сюда. Где ты ее взял? Какая-то вам разница, где я взял ее? Факт в том, что она у меня есть. Я буду дальше разговаривать только с прокурором области. Ну тебе ее никто не вызовет сейчас, прокурор области. Не знаю, это ваша проблема. Пане Богдане, власне, я під тим кутом, бо я вас неодноразово бачив, що ви з побратимами, взагалі, от ваша така, скажімо так, права тусовка і колишні атошники, дружні один другого і ходите один другого підтримуючи, солідаризуючись уже в залах судових засідань. Да, на судах. Так, і я вам скажу, що така ситуація, коли, ймовірно, тиснуть на суд, в такій, скажімо так, відносно, ну, скажімо так, умовно законній формі, вона деколи провокує от такі ситуації, які є, що муляж гранати. Ну, добре, що виявилося муляж, що це не справжня граната. А з іншого боку, ми ж пам'ятаємо, коли захоплювалися, зривали судове засідання, коли захоплюються. На вашу думку, бо я, наприклад, перший, я багато чого бачив в Україні, ну так, щоб гранату захоплював суддів. Ну, дивіться, це взагалі тенденція останніх днів. То чоловік позавчора себе підпалив під офісом президента, вчора на Барабашова були бійки, перед цим ще Санжарівка, сьогодні граната. Тобто країна, в яку її лихоманить об'єктивно. Стосовно суддів, коли відбувся цей перелам? Це відбувся до Майдану, коли була справа Віталія Запорожця, який вбив такого ненависного всім дільничого. Йому хотіли дати пожиттєве. Да? І тоді громадські активісти, які там довго там. Це невелика група людей, як буває, які часто там підтримують патріотів, або кількість країн. Середовище Миколи Коханівського тоді вона. Ну, то ще, ну, коротше кажучи, не про це мова. Да? Це невелика кількість людей, і тоді, я пам'ятаю, вони, так мовити, качнули суд, да? До того, що вони там захопили, вилізли на стіл там, і тому подібне. Йому збавили срок до 12 років, здається, ув'язнення. А потім, коли був Майдан, його включив у списки на амністії, він вийшов, і зараз ця людина живе собі порядно, типу, на хорошому рахунку в, там, друзів своїх і так далі. Просто наше право, воно з чого витікає, розумієте в чому? От є такі моменти, коли гостро відчуття справедливості порушується судом. Якщо в американців там це все тягнеться з моменту революції американської, тягнеться з поправок, які захищені кров'ю патріотів, які загинули за ту за ці поправки, коли були батьки-засновники типу американської нації, то з чого наше право витікає? От 263 стаття, мене колись судили, да? По зброї. Мені підкинули зброю, але не про це мова. 263 стаття Кримінального кодексу про те, що незаконне поводження зі зброєю. Добре, де законне поводження зі зброєю? Конституція, основний закон.
КПК його регулює. Не було нічого не сказано про зброю. Якщо у нас в Конституції напишуть, що у Конституції України зброя заборонена там і так далі, в цьому є логіка. Вся наша правова система зшита з колізій, суто з колізій. І суд часто є основним таким виразником цих колізій і несправедливості. Але, пане Олексію, власне питання до вас буде, я трошки видозмінюю, бо тому що тут виходить так, що всі ми бачимо, що по суті в нас є поліцейська держава, і тут виявляється під час судового засідання, це не те, що у підозрюваного, це обвинуваченого в вбивстві, з'являється, нехай навіть муляж, але гранати. Тобто виходить так, що кількість, вона не переходить в якість, тобто кількість Нацгвардії, яка збільшилася, понад 300 тисяч працівників поліції, вони і статус поліцейської держави, вони не покращують нашу безпеку. Ну, це ще трошки не пов'язані речі. Все ж таки суд – це відчуття справедливості, а правоохоронці – це відчуття безпеки. Це різні речі. Ну, конвой – це Національна гвардія. Ні, я кажу, різні речі, які викликають у людей різні безпеку, він відчуває тоді, коли щось дійсно небезпечне, а справедливість – це вічне відчуття. Люди народжуються, от що вони живуть в несправедливій країні. Отут я з колегою погоджуюсь. Проблема в тому, що не закони зробили американці, а як писали американці в 19 сторіччі, кожен суддя в країні, де кожен громадянин мав право зброю мати, розумів, що абсолютно несправедливе рішення може просто для нього погано закінчитись. Да? Якщо вони цього не знали, жодні б закони. Слухайте, у них корупція була така гірша, ніж в нас. І англійців, і американців, і так далі. Проблема в тому, що люди не відчувають справедливості, і люди бачать простоту вирішення ситуації. Розумієте, коли ми воюємо, да, країна воює і бачить, що от кожен день вбивають людей. Да, от, і взагалі стала зовсім інша комунікація. Ми перестаємо бути з рабською психологією. Нас українців забивали 300 років, що ми раби, що ми, в принципі, господаря чи людину, яка залежить наша доля, не те, щоб подумати його вбити, да? Навіть щось погане йому сказати. Зараз вивільняється ця енергія, і буде ще набагато гірше, якщо суди не стануть справедливими. Дякую. Ну, хотілося закінчити на оптимізмі, але бачите, в нас життя, як то кажуть, багатше, і так виходить, що так виходить, як виходить. Час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були політтехнолог Олексій Голубуцький та громадський діяч Богдан Ходаковський. Дякуємо їм за розмову. І через коротку паузу ми повернемось до ефіру, тож дочекайтесь.